І далі ми переходимо до іншої теми. У Києві місцевий мешканець до смерті побив чоловіка на автозаправці. Киянин кілька разів вдарив незнайомця, який намагався вчинити конфлікт із працівником АЗС. У результаті потерпілий помер до приїзду швидкої, а порушника на місці події затримали правоохоронці. За скоєне йому загрожує до 10 років в'язниці. І про цю ситуацію говоримо із нашим експертом на зв'язку, інструктор самооборони Крав Мага Олег Іскра. Вітаємо вас, Олеже, доброго дня вам. Здравствуйте. Отже, поговоримо про ситуацію, що сталася у столиці, коли пасажир таксі заступився за працівника АЗС і побив чоловіка, який чіплявся до нього, до смерті. Як виявилося, такі були травми йому нанесені. Очевидно, що це був захист іншої людини, так? Пасажир таксі намагався захистити працівника АЗС від чоловіка на підпитку, але цей захист перевищив межі, перевищив кордони. Я попрошу вас прокоментувати даний інцидент. Хочу обратить внимание, так как я знаком с этим видео, я смотрел, ознакомился с ситуацией, на самом-то деле объективно нельзя сказать, что это была защита. То есть по видео видно, что нетрезвый мужчина, жестикулируя, общается с работником заправки, после чего выходит из автомобиля непосредственно пассажир. А после короткого разговора он наносит несколько ударов, и второй падает. Вот. Поэтому говорить о самообороне достаточно сложно. То есть, в принципе, сложно как-то комментировать, не зная контекст ситуации, не зная, о чем шла речь. Поэтому со стороны там не ясно, была ли это действительно какая-то явная угроза здоровью и жизни работника АЗС, и нужно ли было применять такую силу пассажиру такси. Що ми точно знаємо зі слів правоохоронців, що чоловік на АЗС, якого, власне, побили до смерті, він був нетверезий, він був, просто кажучи, п'яний. І, на вашу думку, наскільки це зіграло свою роль? Безусловно, це могло повисити градус агресії в процесі розмови, в процесі діалогу з пасажиром таксі. Вот. Но в будь-якому випадку мені лично не кажется, що це повод пускати в ход кулаки. Мне кажется, что есть более, скажем так, цивилизованный способ решения этого вопроса, начиная с обычного диалога, заканчивая с, не знаю, там, как минимум вызовом полиции. Потому что все-таки есть люди, которые обучены это делать, обучены защищать, получают за это деньги, зарплату и так далее. Соответственно, лучший способ решить конфликт – не участвовать в конфликте, по моєму личному мнению. Але все ж, якщо хочеться, так, якщо людина заступається за іншу, то, на вашу думку, все ж, як варто при цьому поводитися, так, якщо слів недостатньо? Що можна сказати? Тобто, якщо ви бачите якийсь конфлікт і думаєте над тим, стоїть ли вам заступатися за кого-либо, а стоит задать себе несколько простых вопросов. Первое. Лично вас это касается каким-либо образом? По большому счету, если конкретно этот конфликт лично вас не касается, имеет смысл вообще в нем не участвовать. Потому что вы не знаете сути. Ну, мы сейчас комментируем не конкретно эту ситуацию, так, а глобально. Да, вы не знаете ситуацию, вы не знаете контекста, поэтому, возможно, без вас тоже разберутся. То есть здесь... Я понимаю, с моральной точки зрения всегда хочется встать на защиту более слабого и так далее, но мы не знаем, кто из них прав, кто нет. Второе, второй вопрос, который мы должны себе задать. Сможем ли мы помочь? Ну, то есть, есть ли у нас достаточно там навыков, физической силы для того, чтобы решить этот вопрос? И третий вопрос, готовы ли мы к последствиям? Вот конкретно в этой ситуации мужчина, заступившись, получил себе неслабый срок и выйдет, ой, как не скоро. Потому что опять-таки, если мы говорим о там, статье необходимая оборона, я очень сильно сомневаюсь, что ее можно будет применить конкретно к этой ситуации.
Я вам дуже вдячна, Олеже, за важливі рекомендації. Так, важливо подумати перед тим, як приступати до певних дій, тому що потім все ж доведеться за них відповідати. Отже, це був Олег Іскра, інструктор з самооборони Крав Мага. Я нагадаю, говорили про випадок, який стався у столиці, у Києві. Місцевий мешканець до смерті побив чоловіка на автозаправці, і цей чоловік намагався захистити працівника автозаправки, але врешті-решт від отриманих травм чоловік помер, і наразі кривднику, який наніс такі травми, загрожує до 10 років в'язниці. І далі ефір